чим у вас асоціюється вирощування овочів в Україні? З мотиками, лопатами, чорними мозолистими руками бабусі. Але, виявляється, городину можна вирощувати по-іншому. У цих теплицях є своя метеостанція, автоматичний клімат-контроль, розумні поливалки. І пощастило жити в такій інноваційній теплиці салату. Весь процес вирощування салату на нашому підприємстві починається з підготовки відповідно торфового субстрату. Замість ґрунту збагачений мінералами торф. Його засипають у спеціальні лотки. Далі сіяти. Насіння не українського виробника. Технологія сухої гідропоніки полягає в тому, що салат вирощується на пінопластових касетах. Ця перевагами цієї технології є те, що ми досить таки високоефективно використовуємо площу. Як результат цього ми використовуємо менше, нам потрібно менше затрат на енергоресурси. Після посіву ми ці наші пінопластові лоточки поміщаємо в спеціальну камеру, так називаємо камера пророщування. В ній підтримується оптимальна температура, вологість і відповідно для пророщування насіння потрібне темне приміщення. Ось воно вже починає прокльовуватися. Після 36 годин в камері салат переміщають у спеціальний басейн. Це спеціальний розсадний басейн, в якому лотки салату знаходяться для пророщування орієнтовно від тижня до півтора. В басейні знаходиться спеціальний живильний розчин. Це вода з оптимальним для даної культури. Всі показники вмісту мінеральних добрив, температури і pH кожного дня контролює агроном Ольга. А ще їй допомагає сама теплиця, себто її стеля. Використовується спеціально зрошувана система. Якщо ви можете подивитися наверху, це доки рослина не може своїм корінням, скажімо так, отримувати поживні речовини з води, ми допомагаємо їй верхній половині. Для того, щоб максимально раціонально використовувати природні ресурси, бути ефективними, ми використовуємо програмне забезпечення, яке в реальному часі відслідковує параметри, погодні умови, які є на вулиці і всередині теплиці. Тому тут побудували власну метеостанцію. Всередині заміряється вологість і температура, а назовні заміряється сила вітру, напрямок вітру, наявність, присутність опадів і температура. Тож інколи стеля закривається від палючого сонця, а коли його не вистачає, тут автоматично вмикається освітлення. Паралельно працюють і люди. Через півтора тижні рослини пересаджують в інші басейни. Щоб дати можливість рослині добре розвиватися, рости, збільшити її площу живлення, збільшити доступ світла до неї. І ось результат. За кілька тижнів бачимо гарний салат різних сортів. Технологія є енергоощадною і екологічною, адже якби салат вирощували на ґрунті, вода б з мінеральними речовинами загрожувала довкіллю. Єдина в Україні сучасна теплиця не з'явилась, якби не голландські інвестиції. Компанія з'явилась в Україні у 2011 році. Це 100% голландські інвестиції. І чому в Україні? Тому що в Україні на сьогоднішній день навіть кількість свіжих овочів, які виробляються тут, близько до клієнта, близько до споживача, є досить таки низькою. Через систему досвідки, на відміну від більшості теплиць, тут можна вирощувати салат і взимку, без значних енергозатрат. Тому в європейських країнах, де високі ціни на енергоносії і людські ресурси, ця технологія дуже популярна. Тож усе устаткування і комп'ютерна програма придбані в Голландії. А ось на акціонерному підприємстві «Провесінь» комп'ютер виглядає ось так. Автоматичне керування, як в деяких радянських фільмах про космос. Так Микола замість комп'ютера сам залагоджує аварію у теплиці. Привик до того вже. Скільки років працюєте? На фірмі? 33. Треба закрити форточки. І є оператор, людина, яка 24 години є тут на місці, в неї дзвінить дзвіночок, вона йде, дивиться, наскільки їй треба відкрити або закрити. Такого автоматичного клімат-контролю в вузку у нас немає. На цій теплиці понад 50 років вирощували помідори, однак без іноземних коштів. Багато чого тут вже модернізували. Ось, до прикладу, крапельна система поливу трубками. Є напівавтоматичний клімат-контроль. Однак до голландського проекту тут ще далеко, розповідає директор підприємства. Попри бажання, все впирається в гроші.
адже щоб перейти повністю на автоматичне керування, потрібно повністю реконструювати теплиці. Однак у підприємства немає таких коштів, та й кредит взяти неможливо. Якщо вибирати кредит на 5 років, то ви маєте віддати в два рази більше грошей, тобто 20% 5 раз, маєте тих самих 100%. Тобто, якщо ви взяли 1 мільйон, то за 5 років в сумі ви маєте віддати 2 мільйони. Ну, оскільки ніхто не викопує золота, не добуває нафти, воно не є настільки рентабельним. Хоча сучасна теплиця збільшила би урожайність в 2 рази і зменшила витрати на електроенергію в зимовий період. Через дороге виробництво і низьку врожайність більшість овочів в Україні імпортують. Лише у Львівській області населення потребує 25 тисяч тонн овочів закритого ґрунту в рік. Натомість у регіоні виробляють лише 12-13 тисяч тонн. Відтак, 70% овочів осінньо-зимовий період в Україні імпортують із-за кордону. Це країни Середземномор'я. Парадокс. Через відсутність сучасних технологій імпортувати овочі просто дешевше, аніж виробляти. До прикладу, щоб забезпечити овочами Львівщину, потрібно збудувати ще 25 гектарів модернізованих теплиць. При тому, що ми піднімемо, модернізуємо існуючі і піднімемо врожайності фінансовий ресурс. Один гектар теплиць – це приблизно 2 мільйони євро. Отакі треба такі інвестиції в економіку. Окрім грошей, в Україні бракує і професійних агрономів, які вміли б вирощувати овочі за сучасними технологіями. Це Львівський аграрний університет. Через попит кадрів на українському ринку агрономічний факультет тут один із найпопулярніших. Однак університету бракує матеріальної бази. Напевне, найсучасніші технології мали би бути зреалізовані найперше на дослідних полях нашого навчального господарства. Для цього треба мати сучасну техніку, сучасне обладнання, переробне обладнання і так далі. Ну, а цього, на жаль, поки що ми досягнути не можемо. Тож, допоки в Україні вирощують професійні кадри, у салатній голландській теплиці планують вирощувати помідори і перець. А на українських помідорних теплицях міскують, як взимку зекономити на теплиці.